Оккупанты пообещали отправить в Киев 17 украинских заключенных. Об этом заявили в секретариате украинского омбудсмена. Накануне уполномоченная Верховной Рады Украины по правам человека Валерия Лутковская встретилась в СИЗО Симферополя с заместителем председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтема Чейгоза и фигурантами так называемого дела 26 февраля Али Асановым и Мустафой Дегерменджи. Це особи, щодо яких вироки були винесені ще іменем України, але яких ні в лютому, ні в березні 2014 року не було вивезено на материкову частину в рамках евакуації. Це велика група людей, по яких триває робота і яких, ми сподіваємось, ми зможемо забрати з території Криму. І тут вже на материковій частині буде вже конкретно розглядатись питання або можливості їхньої звільнення з-під варти, якщо будуть для того правові підстави, або принаймні покращення умов їх тримання під вартою.